Рух є відносним. І, щоб визначити, чи рухається тіло, ми маємо вказати тіло, відносно якого ми будемо розглядати цей рух. Дане тіло буде називатися тілом відліку. Але тільки одного тіла відліку для того, щоб розглядати рух, недостатньо. Щоб визначити положення тіла відносно нашого тіла відліку, нам ще знадобиться система координат, в якій ми зможемо відмічати положення тіла. І щоб інформація про рух була повною, нам також необхідно знати, в який момент часу і де знаходиться тіло. І для того, щоб зрозуміти, коли воно там знаходилось, нам знадобиться прилад для вимірювання часу: годинник чи секундомір. Таким чином, тіло відліку, система координат і годинник для обліку часу утворять систему відліку, яка дозволить нам розглядати рух. Коли ви йдете або біжите, то більшість частин вашого тіла мають однакову швидкість. Кінчик носа не рухається швидше за ваші п'яти. Пасажири в автомобілі на задньому сидінні не рухаються повільніше за водія. Тому в фізиці, щоб не розглядати кожну частинку тіла окремо, вводять поняття матеріальна точка. Це тіло, розмірами якого в даний момент часу можна знехтувати. Якщо ви взимку за рахунок одягу більші, то це аж ніяк не вплине на довжину шляху з дому до магазину. За один і той же самий час. Різні тіла можуть пройти різний шлях. І для опису руху використовують таке поняття, як швидкість. Швидкість це фізична величина, яка характеризує механічний рух та чисельно дорівнює відношенню шляху, що пройшло тіло, до часу, протягом якого тіло пройшло цей шлях. Швидкість позначається літерою V і з древньогрецького перекладається як велосіті швидкість. І оскільки це фізична величина, то її можна виміряти. І основними одиницями виміру швидкості є метри на секунду. Часто для виміру швидкості також використовують кілометри на годину та кілометри на секунду. Якщо тіло, що рухалось за однакові проміжки часу, проходить однакові відстані, то такий рух називають рівномірним. Тобто, якщо за 5 секунд тіло пройшло 10 метрів, за наступні 5 секунд ще 10 метрів, то такий рух якраз і називається рівномірним. Якщо за однакові проміжки часу тіло проходить різні відстані, то такий рух нерівномірний. Тобто, якщо за 5 секунд тіло пройшло спочатку 5 метрів, за наступні 5 секунд пройшло ще 10 то це якраз і є приклад нерівномірного руху. В природі найчастіше зустрічається саме нерівномірний рух.